Допомогти тим, хто цього потребує. Команда Європейської солідарності створила волонтерський проект, який покликаний підтримати літніх людей під час карантину. Практики світової ми вже побачили, що найкраще профілактика – це самоізоляція. Але, на жаль, є люди, для яких самоізоляція може бути критичною в певному плані. І, наприклад, ті самі літні люди, які найбільше підвержені ураженню сьогодні від цієї хвороби, вони потребують і ліків, вони потребують і певних продуктів харчування, і це змушує їх виходити з дому. У нашої команди виникла така ініціатива – створити волонтерський штаб, який буде допомагати тим людям, які цього потребують. Я впевнений, що завдання влади сьогодні думати про те, як забезпечити лікарні, створити необхідну інфраструктуру для того, щоб державні інституції працювали на протидію розповсюдженню коронавірусу і працювали на те, щоб допомагати людям, які, на жаль, будуть інфіковані. А завдання сьогодні громадськості – допомагати тим людям, які цього потребують, які знаходяться в самоізоляції. Волонтери будуть купувати для людей усе необхідне та привозити їм додому, або за необхідності надавати іншу допомогу, яку потребують люди. За єдиним номером, волонтерським нашим номером, будь-хто з будь-якого міста країни може звернутися, передзвонити і з проханням допомогти цим літнім людям. Підвести їх у якесь місто, довести продукти харчування, якісь медичні засоби і будь-що, що може їм допомогти, щоб вони, по-перше, залишалися вдома, були здоровими і не виходили на вулицю. Тому ми вважаємо, що цей проєкт, який ми є закликом до всієї громади міста Суми, об'єднатися, стати волонтерами, допомагати всім людям та іншим людям, літнім людям, які не здатні сьогодні або мають можливості, або не мають можливості щодо просування, допоможуть нам врятувати життєдіяльність інших людей, інших категорій населення. Послуги волонтерів безкоштовні. Люди телефонують, залишають заявку, ми шукаємо волонтера на цій території, який може швидко допомогти. І вони обговорюють, залишають заявку стосовно тієї послуги, які вони хочуть отримати. Або закупити, як вже Дмитро Сергійович сказав, певні продукти харчування або ліки. Волонтери безкоштовно все це привезуть, доставлять. Потрібно буде лише розрахуватися по тому чеку, який вони предоставлять, відповідно від переліку, який буде потрібен цій людині.